Другий день поспіль у Сумах безкоштовно роздають медичні маски. Організував їх виробництво Семен Стадник. За фахом чоловік-юрист, має бізнес, паралельно займається волонтерством. Діана Крахматова продовжить. Вулиця Шевченка, 3. Тут о 15-й роздаватимуть безкоштовні медичні маски. Черга з бажаючих отримати такі почала збиратися майже за півгодини. За маскою? Ні, нету масок по аптекам. Я не дівав ще, кажу. Тому що магазини пускають, я живу далі. В аптеку сказали, одівайте маски, хоча я продайте, кажу, у нас немає. Проблема з масками, зараз по телевізії передають, кругу проблема з масками. І є по 23, є по Черепіна по 60 гривень маска. Це нормальні ціни, встановлюють. Тут безплатно хоч яку-небудь взяти. Роздавати почали рівно о 15-й. Пап! 75 масок роздали за 5 хвилин по одній масці на людину. Задоволена, хто не вміє шити, так це ж шию, так трошки нашила, а так же купити ніде. Сьогодні отримати маску прийшло близько сотні людей. На всіх не вистачило. Ну, ви бачили взагалі? Бесплатно роздаємо. І скільки їх роздають? Ага, за границей безплатно все. Це просто брак. Делайте, невозможно надіти, вона не держиться. Семен Стадник каже, запустив виробництво масок за тиждень. Виділив приміщення під пошив, знайшов інших волонтерів. Меценати надали марлю, надали кошти на закупівлю продукції. І ми почали шити маски безкоштовно. Я фізична особа-підприємець. Раніше до карантину ми надавали послуги з ремонту взуття, одягу. Так як ввели карантин, приміщення закрилось. Я не шукав приміщення, це приміщення фактично у власності, тому ми змогли відкрити для пошиву масок. Сьогодні 75, вчора приблизно 300 масок ми з Вікторією возили до лікарні, роздавали біля ЦУМу. У цьому приміщенні працюють швашки-волонтерки, шиють маски впродовж дня. Маска чотиришарова, матеріал – марля на зав'язках. Ми самі шиємо, кроїмо, це повільний процес. Ми не професіонали, ми любителі. Ми не професіонали, ми любителі. Я завжди. Я завжди куди-небудь то сітки плету, то борщі фасую, то ще що-небудь роблю. Якщо вона з зав'язками, то витрачає хвилин 20 на одну маску. Якщо з зав'язками, то хвилин 20 на одну маску. Наступного разу маски видаватимуть у понеділок, також о 15-й. За словами Семена Стадника, роздачу планують щонайменше протягом наступного тижня. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.